Світлі голови міста, що є кращими в області освіта, відзначили у Центральному парку в переддень Дня міста. Це найрозумніші представники шкіл та ліцею, які своїм завзяттям та наполегливістю підкорюють шкільні науки. Кожен з них є гордістю міста, бо вони є призерами різноманітних обласних та всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Я вас вітаю, що ви сьогодні тут. Це означає, що ви найкращі. Це означає, що ви ті, хто прикладає найбільше зусиль, хто найбільше хоче бути лідером, хто найбільше хоче перемагати і мати високі досягнення. Бо не все так просто. Дуже класно, коли в тебе є талант. Але інколи талант не допомагає тобі в житті. Бо найбільша перевага у того, хто не докладає найбільші зусилля, хто трудиться щодня для того, щоб досягти успіху. Простого, такого маленького успіху, заради якого треба карабкатись все життя. Бо успіх – проста ж річ, проста формула успіху. На один раз більше злетіти, ніж впасти. І тоді ти успішна людина. Я вам бажаю бути успішною людиною, я вам бажаю розвивати Славути, що розвивати Україну, розвивати і змінювати весь цей світ, бо ви того варті. Дякую вам і вітаю. Розпочали урочисту церемонію нагородження врученням медалі за особисті досягнення в номінації «Наука і освіта», яку отримали Олександра Агапова, Єва Андрієва, Дарина Атаманенко, Богдан Блудший, Катерина Біленко, Христина Герасименко, Анна Діхтієвська, Давид Клименко, Денис Клименко, Олександр Кук, Амелія Каткова, Олександр Латинін, Дар'я Ленок, Вікторія Лещенко, Варвара Півонкова, Поліна Марковська, Софія Чеботар, Михайло Тищенко, Єлизавета Бондарук, Валерія Гладкова та Таїсія Якушева. Особливою відзнакою за вагомі досягнення у напрямку «Наука і освіта» відзначили Анну Вишневецьку, Поліну Делікатну, Дементія Прядко, Марка Супрун, Дарину Дацько, Максима Куликова та Євгенію Кисельову. Відзнакою «Гордість та надія Славутича» нагородили Анастасію Микшун, Богдана Райського та Анатолія Романіна. Нагороду за чисельні досягнення в номінації «Освіта і наука» вручили Олександру Ювченко. Пам'ятною відзнакою та подякою від міського голови у номінації «Молодіжна ініціатива» нагородили Єлизавету Бондарук, Поліну Делікатну, Дениса Авраменко, Артема Васильця, Валерію Дорош, Катерину Букату, Тимура Гісматуліна, Давида Федорова, Дениса Ланька, Вікторію Мовчун, Олександру Сафронову, Юрія Мироненко та Анастасію Скибу. Відзнаку «Молодіжна еліта» за напрямком «Спорт» вручили Владиславу Овчаренко та Ярославу Хусаєнко. Відзнаку «Молодіжна еліта» за напрямком «Культура» отримали Катерина Буката, Владислав Максименко та Давид Баратов. Гучними оплесками привітали вчителів, керівників та викладачів, що виховують майбутню еліту Славутича.